Нефартовим виявився стадіон у Білозір'ї для черкаського Славутича. У сьомому турі чемпіонату України один із лідерів другої ліги поступився Реал Фармі з рахунком 2-3. Таким чином футболісти Овідіополя взяли реванш за кубкову поразку. Незважаючи на невдачу, Славутич зберіг за собою другий рядок турнірної таблиці. Черкаські футболісти потужно почали звітний поєдинок. Уже на перших хвилинах гольову нагоду мав Мироненко, однак захисник суперників вибив м'яч із порожніх воріт. Але на 13-й хвилині господарі повели в рахунку. Арбітр призначив пенальті за фол проти Захаревича. Пенальті чітко реалізував Роман Дацюк. Та досить швидко гості відновили рівновагу. Продан також із 11-метрової позначки переграв швеця. І після перерви гра тривала на зустрічних курсах. На 57-й хвилині овідіопольці вийшли вперед. Злепко замкнув передачу з флангу. Та вже через 6 хвилин підопічні Ігоря Петрова відігралися. Ярослав Захаревич зі штрафного поцілив у нижній кут. Черкащани продовжували тиснути на ворота суперника. Тім і гості не відстежувалися у захисті. І на останніх хвилинах другого тайму забили переможний м'яч. Продан скористався помилкою швеця на виході і переправив м'яч у порожні ворота. Поразка з рахунком 2-3 стала для Славутича першою домашньою в чемпіонаті. Вони реалізували, а ми не реалізували свій момент. Хотіли виграти, всі ребята були заряжені сьогодні на побіду. Як-то бувають такі матчі, ну, не знаю, наверное, не треба голову пеплом посипати. Будемо далі працювати, как бы, зробимо виводи і будемо побіждати, радувати болельщиків. Незважаючи на поразку, Славутич залишився на другому місці турнірної таблиці. Однак відставання від Миру збільшилося до 4 очок. Саме з лідером черкащани зіграють на виїзді в наступному турі 27 серпня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віха Новини.